Маленькі велетні. У столиці відбулася виставка африканських рабликів. Гості були вражені не лише розмірами, але й цілющими властивостями цих симпатичних молюсків. У цьому переконалася Ольга Клюєва. Мама, папа і мама, да, обнімаються, як папа і мама. Домашні улюбленці, заспокійливе та ще й косметичний засіб – все це про цих дивовижних істот. Сеанси по омолодженню шкіри. Береться равлик, його купають, щоб на ньому не було ґрунту, там моху і інших речовин, в яких він живе. І його садять на обличчя, він повзає на обличчі, тим самим залишаючи свою слизь, яка багата на різні компоненти, амінокислоти, які саме і допомагають вирівнювати тон шкіри, вирівнювати зморшки. Я хочу от купити собі уліточку, щоб приміняти її в косметичних цілях. Косметологи мира это применяют уже несколько лет, и я хочу вот именно в этих целях применять. Ребенок хочет себе завести, чтобы о ком-то заботиться. Равлики невибагливі, за ними легко доглядати. А ще доведено, що споглядання за неквапливим життям цих екзотичних молюсків позитивно впливає на нервову систему. Щоправда, у гостей виставки слимачки викликають цілий спектр різних емоцій. Якщо хочеться чогось спокійного, вони це можуть і дати. Смотри, який темперамент чоловіка. Мене б бісило. Слишком медленно? Да. Слишком медленно. В сон вгоняют тоже. Они какие-то сонные. Смотря на равлики, тоже хочется спать. Аліна працює учителем, каже, що напружена робота вимагає, бодай, візуального розслаблення. І ось тут равлики були б незамінні. Вчителям в першу чергу потрібно так заспокоюватися, тому що наша робота не дуже, так скажемо, спокійна. Корисно, тому що в дітей є якесь різноманіття, вони пізнають не тільки школу, і пізнають і тварин. В природному довкіллі ахатіни живуть до 15 років і сягають до півметра завдовжки. В умовах України таких гігантів виростити неможливо. А ще зоологи застерігають, що любителі равликів мають бути готові до чималого потомства, адже один молюск може зараз відкласти понад сотню ікринок. Ольга Клюєва, Сергій Відмінь, новини, телеканал Інтер.